В Івано-Франківську розпочалась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Так, усі абітурієнти мають встигнути подати пакет документів до 17 березня. Богдан Томанчук каже, якихось суттєвих змін чи нововведень у системі ЗНО цьогоріч не відбулось. Зовнішнє оцінювання розширює свій ареал впливу. Тобто тепер одинадцятикласники будуть державну підсумкову атестацію всю проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Але стосовно зовнішнього оцінення, це не є чимось новим, бо ми будемо працювати за усталеними стандартами. Якщо ж говорити про цьогорічне пробне незалежне оцінювання, то кількість охочих перевірити свої сили була значно більшою, ніж попередні роки. Неочікувано висока активність при реєстрації на пробне тестування, дуже висока активність. Якщо врахувати, що минулого року у нас було більше потенційних учасників, більше випускників, цього року значно менше. Якщо це врахувати, то те зростання бажаючих пройти пробне тестування, зростання дуже вагоме, процентів на 15 більше, ніж минулого року. Тобто минулого року десь 21 тисяча, цього року вже маємо 24 тисячі бажаючих пройти пробне тестування, то можна говорити, що довіра до системи ЗНО не спала, а навпаки піднімається. Відтак дізнатись усю детальну інформацію щодо реєстрації та усіх деталей зовнішнього незалежного оцінювання можна на сайті test.if.ua. Ольга Грицев, Сергій Русиняк. Новини телеканалу РАІ.